13:30 на годинку в ефірі «Юа Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Через нашестя американського білого метелика у двох містах Хмельниччини ввели карантин. Це Старокостянтинів та Городок. Зараз там проводяться фітосанітарні заходи, щоб зупинити шкідника. Про це повідомила начальник відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в області Віра Моташко. За її словами, популяція американського білого метелика починає збільшуватись. Вперше американський білий метелик був виявлений на території Хмельницької області у Кам'янець-Подільському районі у 2004 році на площі 96 гектарів. До минулого року нам вдавалося цю ситуацію стримувати, контролювати. У минулому році був запроваджений карантин майже на 5 тисяч гектарів на території Хмельницького району у селі Гвардійське на весь населений пункт. На території Волочиського району, це місто Волочиськ та траса, 40 кілометрів траси, що прямує до Тернопільської області, і також у 17 населених пунктах Теофіпольського району. Віра Моташко додає, сьогоднішня погода сприяє популяції американського білого метелика. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша, варто. Де от в кого на присадибній ділянці складені дошки, є щілини у фундаменті, варто це все переглянути, позбирати ці лялечки і поспалювати. У Хмельницькому поки не виявили американського білого метелика, розповідає Віра Моташко. Додає, при перших ознаках шкідника радить звертатись до відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в області. Наш кореспондент Богдан Семенюк завтра працюватиме у Старокостянтинівському районі. Про масштаби зараження шкідником дерев та фінансові збитки від цього він розповість у підсумкових випусках новин о 19 та 20.30. 7 листопада відбудеться повторна сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватись у травні або ж незадоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднять 1 жовтня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Сьогодні розпочинається 3-й міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Триватиме він до 15 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 8 сотень фільмів зі 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена, 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах.
Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, панельні дискусії. Сьогодні на відкритті фестивалю «Бруківка» працюватиме наша кореспондентка Анастасія Збродова. Подробиці від неї чекаємо у підсумкових випусках новин. О 17-й заплановане пряме включення з першого дня кінофестивалю. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – генеральний медіапартнер фестивалю. Законодавчі ініціативи для безпечного існування тварин подала волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук. Вона розповідає, 12 вересня у Києві відбудеться засідання круглого столу співорганізаторів Всеукраїнського маршу за захист тварин та Офісу президента. Там, каже Ірина Кравчук, будуть розглядати законопроекти про утримання тварин. Жінка додає, вдруге волонтери громадської організації «Врятуй життя» долучаться до маршу за захист тварин. Я думаю, що основним, як то кажуть, результатом таких маршів все-таки має стати прийняття законопроекту Верховною Радою про утримання тварин. Тобто це повністю ситуацію потрібно нам докорінно змінювати. На даний момент, як то кажуть, є правила утримання тварин, але немає закону, як мають тварини утримуватися, які мають бути зобов'язання власників до утримання тварин і які мають бути наслідки в результаті жорстокого поводження з тваринами. Нагадаю, у Хмельницькому марш на захист тварин відбудеться 15 вересня. Ходу розпочнуть о 12-й годині з Майдану Незалежності. Пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка. В обласному центрі марш за захист тварин відбудеться вдруге. Від сьогодні протягом трьох ночей з 22 години до 6 години ранку до 14 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Бандери у Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернелевська. За її словами, рух транспорту обмежить на ділянці від проспекту Миру до вулиці Зарічанської у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтно-бетонного покриття. Останні рейси тролейбусних маршрутів 8А, 11, 11А, 12 та 16 здійснюватимуться через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе, проспект Миру. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» і Агенція розвитку Хмельницького поділяться своїм досвідом у галузі проектного менеджменту. Про це розповіла прес-секретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. За її словами, захід проводиться з метою залучення молоді до культурних заходів, які відбуваються в місті, щоб зробити Хмельницький більш привабливим для туристів. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» спільно з Агенцією розвитку Хмельницького готують неформальну зустріч в Хмельницькому молодіжному центрі. Під час цієї зустрічі організаторки фестивалю будуть розповідати про те, як ми залучаємо грантові кошти на розвиток фестивалю, де їх взяти, до кого звертатись, як заповнювати краудфандингові заявки. І в тому числі ми розповімо трішечки про історію взагалі становлення фестивалю «Транслаторіум». Організаторки розповідатимуть про те, чим Хмельницький кращий за Львів чи Київ у плані організації такого масштабного заходу, як фестиваль. Захід відбудеться 14 вересня о 16-й в молодіжному центрі, додає Анастасія Олексюк. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 17-й. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!